Мотор? Да. Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні ми знаходимось нарешті в тому доброму місці файне селище Теребля, Закарпутської області. Тобто, ні. Яко? Львівська область, селище... Рижнів. І ми сьогодні в гостях пана Ярослава, чого дача була побудована 800 років тому назад, ще в часи конкістадорів і хуїстосів. Тут, коротше, є такий файний будинок, здоровенна ялинка, і сьогодні, пані та панове, ми будемо зустрічати новий матеорік. Новий рік собаки. Доброго вам здоров'ячка і будьте здорові! Пані та панове, ми вітаємо вас в другій серії чудового пригодницького серіалу з новим пончо. Ми вітаємо вас з 2018 року собаки, де всі перетворились на собак і бігають волохатими задами. У нас третя серія, Стасик. Пані та панове, сьогодні ми на відкритті замку Заморстинівський. Тут є чудові барельєфи, колись тут виліковували туберкульоз, і дуже багато людей, дуже було покладено на видобування цього великого будинку. Для того, щоб дивитись далеко-далеко і вести торгівлю з турками, мексиканцями і западними регіонами Заходу, там, де росла велика трава зелена високого зросту. Ми тут не вбуваємо дуже багато стрічі, дуже файні здобутки нашої історії і культури, спадщина Львівщини. Це дуже файно. Я люблю побудували зливої цегли, і це були великі дуже багато родів. Дякую, дивіться нас на тебе. Прийом. Панове, увага! Зараз ми бачимо старокоролівський сад, яблуневий, який росте все 2 мільйони сторіч. Стоїмо ми на такому парапеті одному з кіосків старого батяра, каменяря Івана. Іван Каменяр побудував цей кіоск ще зі спадщини ЮНЕСКО. І вони хотіли, щоб тут продавали жуки. Жуки були дуже файні, вони були такі тягнучі. Потім вони почали робити різні колеса для автомобілів. Ну, тобто, тоді автомобілів це не було, але робили той лоб. Як то кажуть? Для колісниці. Бля, я тут не проліжу. Ти гоняш? Ні, ну проліжу?